Він працює у Федеральній службі безпеки Росії вже понад 20 років. І є дуже серйозним ворогом і противником, і ворогом наших держав. А його відомство відіграло ключову роль у повномасштабному вторгненні в Україні у лютому 2022 року. Готовило, як, условно говоря, п'яту колонну в Україні перед вторженням, так і діло аналітичні доклади, які ложились на стол Владимира Путіна. Генерал-полковник ФСБ Сергій Бєседа. Керівник так званої п'ятої служби ФСБ. Він займається Україною з часів Революції Гідності. І у лютому 2014-го, коли на Банковій вбивали мирних протестувальників, був у Києві. Іменно після візиту Бєседи і починаються ті события, які, ну, вошли, скажімо так, кровавим епізодом в українську історію. Активні операції, скажімо так, на території України. Ну і, зрозуміло ж, загальна інформація, яка покладається в рамках його повноважень. 1998 року указом президента Росії Бориса Єльцина Володимира Путіна призначили директором ФСБ. І саме тоді він сформував нове управління, якому доручили проводити розвідувальні операції на території колишньої СРСР. Служба оперативної інформації та міжнародних зв'язків, або п'ята служба. Це відомство займається зовнішньою розвідкою. А з 2009 року її очолює генерал-полковник Сергій Бєседа. В зоні інформаційного впливання п'ятої служби це, соответственно, ну, скажем так, території потенціального противника. Сотрудники займають должности советников фактически во всех ключевых российских посольствах и, ладно, торговых представительствах. То есть используется дипломатическое прикрытие работы российской резидентуры в странах ЕС и Соединенных Штатов. Саме п'ята служба відповідала за надання Володимиру Путіну інформації про політичні події в Україні напередодні вторгнення. Доклади, судя по тому, що і наші колеги-журналісти, як російські, кстати, так і западні, писали, вони були доволі радужними. І, звісно, це підтолкнуло, мабуть, російське вторгнення в Україну. А після двох тижнів війни та провалу в Україні Путін розпочав репресії проти свого улюбленого відомства ФСБ. Писали навіть, що Сергія Бєседу заарештували та відправили до Лефорта. Але за словами голови розвідки України Буданова, Бєседа, як і раніше, при справах. Бєседа був на певний проміжок часу, скажімо так, відсторонений від виконання своїх обов'язків. Але потім все налагодилося. Зараз він займається своєю роботою, на жаль, зовсім не на користь України. Бєседа і його служба і далі продовжують займатися підривною діяльністю в Україні. Намагаються розхитати ситуацію зсередини та зосереджені на роботі з цивільними – бізнесменами, політиками. У Бєседи весьма великий послужний список в моменті створення підривної, в моменті активної підривної діяльності проти нашого держави. Следует отметить, что с 2014 года Бєседа находится под персональными санкциями Евросоюза. Влітку минулого року видання The Insider видало велике розслідування, в якому вказало, що Сергій Бєседа, який все життя пропрацював на державу, володіє нерухомістю на суму понад 350 мільйонів рублів. Всі дані про це в реєстрах, звичайно ж, засекречені. Вся недвіжимість, зв'язана з як з самим генералом, так і з членами його сім'ї, не просто засекречено в Росреестре, как часто бывает в России, когда мы заказываем выписку из Росреестра и вместо имени собственника видим, просто написано что-нибудь Российская Федерация, например. В случае с генералом Бєседою эта недвижимость просто удалена из Росреестра. Как выявляется, Сергій Бєседа – звичайний крадій і нажив свої статки на обскубуванні російського бюджету, як і вся решта верхівки в РФ.